Овочева контрабанда. На кордоні митники запобігли спробі ввезення на територію України незадекларованих продуктів. Під час огляду вантажівки, в якій перевозили помідори, авокадо, кабачки, огірки та гранат, посадовці виявили на 700 ящиків товару більше, ніж зазначено в документах. Іноземець, який є директором фірми-відправника, вчинив незаконні дії, приховавши від митного контролю велику кількість товару. Митниками вилучено понад 3 тисячі кілограмів овочів, а підприємцю загрожує штраф у розмірі 100% вартості товару.